4 у місті Іршава і по одній у селах Брід та Ільниця. З 6 аптеками заключили договори, аби реалізувати програму «Доступні ліки» на Іршавщині. Анонсована прем'єр-міністром програма «Доступні ліки» включає в себе 3 групи препаратів. Антигіпертензивні, препарати для лікування бронхіальної астми і препарати для лікування цукрового діабету другого типу. На Іршавський район виділена сума близько 1,5 мільйона, 1,490 тисяч. Паралельно зібрали сімейних лікарів та провізорів, аби виробити спільний механізм співпраці у рамках програми. Провели, у нас була колегія департаменту охорони здоров'я обласного. Після того ми зібрали наших сімейних лікарів, провели роз'яснювальну роботу, роздали рецепти. Ви знаєте, там є рецепт, де є така кругла печатка червоного кольору, де написано, що за відшкодування. Ну, зараз процес запустився, просто треба трохи часу, щоб аптеки накопичили необхідний мінімум медикаментів. Аби забезпечити місцеве населення інсуліном, створили автоматизоване робоче місце. З комп'ютером, з доступом до електронної бази. Є договори з 2 аптеками, там 1,4 мільйона. Ну, тут трохи важкувато, тому що там треба, щоб аптеки були потужні, тобто вони могли закупити 2-місячний запас інсулінів, який ми їм передали. То є аптека Тріві, є аптека на Білецькому. Найближчим часом, аби ліки дійсно стали більш доступними для жителів Іршавщини, планують залучити до програми аптеки сіл Довге та Кушниця. Загалом програма, яка вступила у силу 4 квітня 2017 року, передбачає реалізацію за пільговими рецептами 21 лікарський засіб, а це 157 назв препаратів з діючою речовиною. З них 127 назв ліків для сердечників, 6 діабетикам, 24 астматикам. На це із державного бюджету передбачили для Закарпаття субвенцію в розмірі 16 мільйонів 150 53 тисячі гривень, а хворих, які потребують препаратів згідно реєстру, 540 тисяч. Виходить 30 гривень на одну особу на рік. Чи буде їх достатньо чи недостатньо, це ми зможемо говорити, як буде отоварений і оплачений хоча б один місяць, скажімо, квітень чи травень. Тоді буде йти мова, що цих грошей для області буде достатньо, буде недостатньо. Але перспектива така, що якщо потрібно буде, додаткові гроші будуть виділені. У департаменті охорони здоров'я запевняють, при нестачі коштів проситимуть додаткової субвенції.